Всім салют! І сьогодні ми в Козятині. Саме тут на сьогоднішня закладка. Приходьте, збирайте. Робіть селфі зі знахідкою. Не знаю, чи достанете, я там високий, але постарайтеся. Візьміть з собою стрімянку, там чи що у вас є. Наша закладка на місці, приходьте, забирайте. Чекаємо ваші фотозвіти у нас в групі ВКонтакті. Ссылка на групу в описанні. Переходьте. А тепер бонус саме для тих, хто скидає нам селфі. Кожного кварталу ми будемо проводити для них розіграш. Обов'язково підписуйтесь на наш канал на Ютубі. Всіх з наступаючим новим роком! З наступаючим!